російська балерина, напевно, що буде вирішувати проблеми, але допомагати в цих в контексті проблем саме Україні. Анастасія Волочкова чудово, як на мене, впоралася із роботою коригувальниці дронів, які 30 травня, нагадаю нашим глядачам, прилетіли до Москви та Підмосков'я. Такі висновки зробили у міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм». В організації подякували Волочковій за сторіс в інстаграму, яких вона видала локацію російських військових частин та ППО. Волочкова відома своїми скандальними висловлюваннями щодо росіян, які мають невеликі статки. Аналітики зазначають, що більшість громадян Російської Федерації зраділи, що дрони налякали багатіїв із Рубльовки та інших підмосковних районів елітного житла, де мешкають мільйонери. От, власне, побачили наразі наших креативних так українців, наскільки вони можуть підійти з, напевно, що з гумором до ситуації, що відбувається як в Україні, так і в Росії, навіть в Російській Федерації та тепер Дума планує ввести кримінальну відповідальність за розповсюдження відео, фотоматеріалів, власне, роботи їхньої протиповітряної оборони. Але от якщо повертатися до Волочкової, чудово впоралась, не так? Ну, так, ніхто ще цей принцип тупої, що тупіє, не відміняв. І, в принципі, завжди Волочкова не відрізнялася якимись розумними, скажімо так, заявами, а в даному випадку ще й засвітилась в такій важливій справі. Ну, я думаю, що ГУР грамоту їй відправить.